Апокаліпсис у Львові. Після пекельної спеки місто накрила надпотужна злива. Небо почорніло, дощ лив стіною, вітер валив дерева. Вулиці затопило. Дощ був настільки потужний, що нашій знімальній групі просто неможливо було виїхати на зйомку. Але Христина Гашенко не здалася. Вона замінила професійну камеру на мобільний телефон, тож далі її екстремальний репортаж про те, що робилося сьогодні у Львові. У Львові негода тривала майже годину, але такої бурі тут давно не пам'ятають. Сильний вітер із дощем, грози і навіть град. На вулицях міста потемніло буквально за кілька хвилин. У помешканнях львів'ян вимикали світло, а вийти на двір було практично нереально. Усе через сильну стіну із дощу. Нічого не було видно буквально за кілька метрів. Град падав і... Ну, я ще такого неба перед дощем не бачу. Якого? Чорно-зелено. Зелене небо було. Через сильні пориви вітру та дощу попадали дерева, а деякі повирувало навіть із корінням. Під завалами гілок опинилися машини, на щастя, люди не постраждали, а деякі дерева, падаючи, потрапили гіллям прямо у вікна квартир львів'ян. Найбільше через негоду зелених насаджень постраждало у центральній частині міста. Під час негоди місто просто паралізувало. Громадський транспорт зупинився, на дорогах вода із сильними потоками. Не справлялися дощоприймачі. Тож частина автівок намагалися проїхати ріки, а частині автівок все-таки не вдалося подолати такі погодні перешкоди. До рятувальників Львівщини надходить інформація про повалені дерева, про підтоплені житлові будинки. Також була інформація про те, що на автомобіль, в якому заходились люди, впало дерево. На всі випадки, де потрібна допомога рятувальників, вогнеборці виїжджають, надають допомогу. Зараз у місті усе тихо та спокійно, жодного вітру та дощу. Львів'яни намагаються біля своїх домівок прибрати повалені гілля та листя. Христина Гашенко, подробиці, телеканал Інтер, Львів.